саме актуальне питання, нагальне, це ринок Energy Storage, тому що це інтегратор, який дозволить зробити балансування на ринку між генерацією та споживанням. І це не лише наше бажання впровадити цю систему в Україні, це того, що потребує енергосистема в цілому. Наша компанія вийшла 2020 року досить вдало, тому що ми успішно завершили в сроки всі проекти, які у нас були. Не дивлячись на жодні обставини з коронавірусом і з обмеженнями, ми успішно завершили проекти, і не один проект, і війшли в будівництво нових проєктів, таких як підстанції регіонального значення. Я би розмежувала поради для колег та для можновладців, тому що, як показує наше сьогодення, ми трошки стоїмо повз різні барикади. Для колег я би порекомендувала, щоб вони впроваджували новітні технології та розвивалися самі. Тому що ринок не стоїть на місці, це одна з найбільш динамічних галузей. Вона постійно розвивається в своїх технологіях. Якщо ви знаєте, той PV-модуль, який був 2 роки назад, він сьогодні зовсім інший по технології, по своєму монтажу та по своїм технічним характеристикам. І наші колеги мають також знати, і всі інші енергетичні елементи та складові об'єкти, вони також розвиваються. І колеги повинні також йти в час і дивитися на світову спільноту. І тоді все буде добре. Щодо можновладців, така кричуща порада від всього ринку – це притримуватися своїх директив як держава. Так, тобто держава, вона не може щось обіцяти, гарантувати, а потім не виконувати або змінювати якісь будь-які правила гри, коли вони ще не закінчені. Тобто притримуватися, бути послідовним у своїй будь-якій законотворчій діяльності. Ідея, коли законотворчу діяльність слід покращувати і робити це як можна швидше. Наша компанія вже не перший рік являється як учасником виставки, конференції, так і спонсором. І для нас це вже традиція, і для нас це можливість показати своє надбання за рік, що минув, і показати ті проекти, які ми зараз реалізовуємо, і ті досягнення, які ми імплементуємо, і як ми розвиваємося.